Я буду читати, старатися голосно. Ви слухайте уважно, бо я буду просити вас потім підійти чоловік хоча б з 10-15, щоб можна було підписати, що це не ми придумали. Ви маєте право виносити сюди партію. Я розумію. Оголосити недовіру Козятинській МТВК. Визнати протиправними дії голови Козятинської територіальної виборчої комісії та його заступника. Оскільки документи були зареєстровані правильно оформлені, але реєстрація була з невідомих причин сфальшована. Рішення Вінницького окружного суду прийняти до негайного виконання та зареєструвати Пузиря Олександра Дмитровича кандидатом на посаду Козятинської Верніть ОТГ. Увагу туди, в чому надо. Та якими Надії Іванівни кандидатом в депутати Козятинської ОТГ. Звернутися для захисту прав і свобод, гарантованих Конституцією України, до Центральної виборчої комісії, до Генеральної прокуратури, до Комітету прав виборців України. Хто за це, за цю резолюцію, я прошу проголосувати. А тепер я прошу, якщо можна, щоб підійшли, підписалися.